Слава Україні, шановне панство! Нещодавно головнокомандувач Збройних сил України пан Залужний дав інтерв'ю одному іноземному часописові. Це інтерв'ю має небайдужий резонанс у цілому світові, і воно дуже знакове для нас. Власне, спробуємо проаналізувати його, але перш ніж перейдемо до цього аналізу, то помінимо тих, хто віддав своє життя за Україну від часу, коли ми з вами не зустрічалися. Вічна пам'ять всім нашим героям. Особливо знаково про це говорити після 1 листопада, коли ми поминаємо всіх полеглих. Коли в одній священній битві зійшлися герої минулих воєн Першої світової, Другої світової, Української повстанської армії і героїв теперішньої війни, як бачимо, поки нескінченної. Звісно, вічна пам'ять моїм побратимам, які віддали своє життя за Україну упродовж останніх днів жовтня, а саме Олександр Фатєєв, син свободівця Анатолія Фатєєва із Броварів, який пішов воювати добровольцем ще в 14-му році і втратив дві ноги. А тепер війна забрала у нього найдорожче – сина Сашка. Смертю героя загинув і Сергій Корнієнко біля Бахмута, і загинув Андрій Студенний, вічна йому пам'ять, 4-й батальйон Сили Свободи Національної гвардії «Рубіж». Вічна пам'ять всім, які загинули, і сила кожному з нас, аби витримувати це і не занепадати духом, а вперто кожному на своєму місці – робити велику і малу роботу задля нашої великої перемоги. Отже, щодо інтерв'ю пана Залужного часопису The Economist. На мою думку, стрижневі слова Залужного звучать так. Падіння морального духу України, відмова Заходу від підтримки України і тривала війна. Це три кити, на які розраховує Путін. І якщо ми піддамося першому, а саме падіння морального духу України, то підтримка Заходу буде логічним продовженням того, що відбувається всередині країни. І це буде найбільша перемога Путіна. Ось, власне, під таким мотто треба сприймати це відверте, отверезувальне інтерв'ю Залужного для іноземного часопису. Крім того, я вважаю, що це посили, які дав Залужний не так українському суспільству, бо українське суспільство не має іншої ради, як боротися і не занепадати духом. Бо ті, що знесилені журбою і розчавлені сумнівами і пригнічені, ніколи не переможуть. Ми на це не маємо ні права, ні часу, як на це не мали попередні покоління. І кажу вам у цей день, 2 листопада, коли понад 300 років тому в Батурині було вирізано практично всіх українців. Так Петро І ліквідовував остаточно український гетьманат і столицю нашого гетьманату Батурин. Українці не скорилися, незважаючи на те, що упродовж 18 століття було знищено всі основні інституційні органи української державності. Ми все одно відродилися. Тому прочитуємо цю сентенцію від Залужного «Падіння морального духу України» як таке, що ніколи не станеться, бо інакше прийняти смерть. Що означає позиційна війна? Можливо, з слухачів мого YouTube-каналу дехто на цьому не застановлявся, але це основний стрижень розмови Залужного із журналістом. Тому позиційна війна – це військово-політична і стратегічна обстановка за умов позиційної війни залишається стабільною упродовж тривалого часу і з боку двох сторін. Військові дії з обох сторін малорезультативні.
наступальні операції, якщо вони є неефективні, і навіть при обмеженому перебігу подій не мають суттєвих результатів. Стратегічною метою, це для нас дуже важливо знати, стратегічною метою позиційної війни стає, увага, демографічне і економічне виснаження супротивника. Власне, у цьому контексті Путінові позиційна війна надзвичайно вигідна. Але запитання, чому ця позиційна війна виникла? Тобто, чому ми сьогодні перебуваємо на етапі цієї позиційної війни? І як стверджує пан Залужний, і як спостерігаємо і ми в запіллі неозброєним оком, позиційна війна набула своїх реальних виявів від літа цього року, коли ми з вами очікували контрнаступу, а він не відбувся з огляду на цілу низку об'єктивних чинників, на яких і наголошує наш генерал, демонструючи високий рівень обізнаності із такою наукою, як її величність чи її нікчемність війна. Що пропонує Залужний у контексті змін цієї позиційної війни, яка працює на демографічне виснаження і на економічний підрив нашої держави? Кілька найважливіших пунктів, на яких я наголошу для того, щоб вони не загубилися у цьому розлогому інтерв'ю, яке можна назвати не просто розмислами генерала, а стратегією і тактикою нашої боротьби, у якій нема права на занепад морального духу. Отже, здобути перевагу в повітрі. В перевагу в повітрі ми не могли мати від початку самої війни, тому що ми власноруч віддали свою авіаційну зброю московитам, і про це я робила окрему програму. Скільки літаків-винищувачів було порізано на металобрухт, починаючи від нульових років і закінчуючи, здається, 2008 роком. Сьогодні ми платимо найвищу ціну, і ця найвища ціна називається позиційна війна. Бо без авіації, понадто дуже сучасної авіації, виграти її неможливо і здійснити прорив у позиційній війні. Далі, прорвати мінні загородження в глибину. Чому у нас є ці мінні загородження в глибину? Власне, через те, що наші союзники надто довго нам постачали і досі не постачають дальнобійної зброї. Далі, підвищити ефективність контрбатарейної та радіоелектронної боротьби. Такий пункт випливає з того, що московити стрімко розвивають свою контрбатарейну та радіоелектронну боротьбу, і ми тут, знову ж таки, протистояти їм не завжди можемо. Далі, раціональна організація логічного забезпечення сил оборони нашої держави. Думаю, що це пов'язано також із економічними чинниками, які відбуваються всередині держави, а також із з людським ресурсом, який відповідає за цю належну логістику. Тому що під час війни, попри те, що надважливі засоби матеріальні, які стріляють і вбивають, а це святе в контексті взаємин із ворогом, основною одиницею війни залишається жива людина. Далі – накопичення запасів ракет і боєприпасів, а також інших матеріально-технічних засобів, як наголошує генерал, як це було у часи Холодної війни. Ми не лише їх не нагромаджували, ми не лише їх не накопичували, ми взагалі відмовилися їх виробляти. Ми взагалі проголосили себе пацифійською державою, зоною демілітаризації і отримали сьогодні ось таку страшну плату. Далі створити і підготувати необхідні резерви. Що ж це за резерви? Резерви – це, знову ж таки, шановне панство, люди. Що натомість ми маємо з тими людьми? Щодня ми чуємо, коли наші прекрасні ухилянти намагаються перетнути кордони нашої держави, чи то на теренах із Молдовою, Румунією, чи Польщею, чи Угорщиною, чи деінде. Але знайдено ще одну надзвичайно цікаву лазівку, як ухилитися від мобілізації, тобто як створити
для себе безпечний спосіб проживання замість того, щоб допомагати тим, які уже 1,5 року воюють. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що від 2002 року до 2023 кількість, так би мовити, студентів у вищих навчальних закладах, які сягають вікової категорії 27 років до 40, збільшилася до 110 тисяч. Тобто заклади вищої освіти таким способом отримали близько 3 мільярдів гривень прибутку з огляду на те, що вони стали місцем сховку для ухилянтів. Це нормальні речі, коли Міністерство освіти всередині країни насправді перетворило навчальні заклади у безпечні місця для ухилянтів. Наші чарівні очільники Міністерства освіти готові відповідати за те, що вони не виробили механізмів, які б не допускали такої ситуації, коли в студентській аудиторії сидить 40-річний чоловік, у якого раптом прокинулося шалене бажання вдосконалювати свій інтелектуальний потенціал. Тому, коли пан Залужний говорить про створення і підготування необхідних резервів, то ми маємо розуміти, що держава всередині не працює на підготовку тих резервів. Попри те, що, скажімо, Зеленський заявляв про зміну керівництва колишніх військкоматів, чи як вони там сьогодні називаються, якимись центрами вкомплектування і так далі. Наступний пункт – це підвищення ефективності командування ця управління. Ну, це притча в язицях. Кожен вояк, який приходить на 10 днів відпустки, чи той, який контактує з вами, скаже, що він має проблеми з командуванням, власне, не лише в тому сенсі, що командир дає хибні команди, а в тому сенсі, що не вибудовано належної ідеологічної вертикалі спілкування. На цьому пан Залужний не наголосив. А мені здається, що це надважлива частина військової праці і існування української армії, коли ідейна робота має мати першорядне значення, ідейно-виховна робота, коли інститут так званих політруків має відігравати провідну роль у кожному військовому підрозділі, аж до такого рівня, щоб ми ніколи публічному просторі з вуст військовиків не чули московської мови, аби за це були штрафи і покарання, тому що це брутальне порушення 29 статті Закону про Збройні Сили України. Залужний абсолютно правильно наголошує на тому, що Московія готувалася до війни тривалий час. А тепер згадайте, як прекрасні українчики, інакше я їх назвати не можу, поселяли Чорноморський флот на території Криму 2010 року. І як Литвин, якого прикривали парасолькою, підписував це рішення. І як Верховна Рада підписалася під насправді знищенням України ще тоді, 2010 року. То в мене запитання до наших прекрасних зверхників держави. Чи притягнено до кримінальної відповідальності товариша Литвина і усе це шобло, яке в 2010 році проголосувало за розташування Чорноморського флоту на території Криму, який сьогодні перетворено у військову базу Московії. І з цієї бази військової на нас кожного дня летять ракети і шахеди. Тобто, коли ми з вами говоримо про підвищення ефективності Збройних сил України, то йдеться передусім, як самі українці ставилися до своєї держави і наскільки вони готові були сприймати її як самостійну одиницю. Далі. Для продовження, як слушно зауважує Залужний, ефективного знищення складів противника, а щодня ми спостерігаємо, що все-таки склади противника ми знищуємо, ми їх знищуємо, а вони їх відновлюють. І порушення ланцюгів постачання тих складів, Збройні Сили України потребують прийняття на озброєння ракет, це вже притча в язицях, зі збільшеною дальністю і бажано власного виробництва.
Наскільки ми за тих 1,5 роки налагодили виробництво власної зброї? Розумію, що ця тема – це та тема, яку найменшою мірою треба обговорювати у публічному просторі, а робити це системно і послідовно, тому що найкращий спосіб отримати мир – це щодня готуватися до війни. І пам'ятати, що мир створюється війною, як казав давньоримський історик Корнелій Непот. Ще одна цитата, на якій я хотіла би звернути особливу увагу. Слушна цитата від пана Залужного, що західні союзники надто обережно постачали Україні свої новітні технології та потужну зброю. Стримуючи постачання ракетних комплексів великої дальності та танків, Захід дозволив Росії перегрупуватися та налагодити оборону після раптового прориву в Харківській області на півночі та в Херсонській області на півдні 2022 року. Ці два прориви були неабияким натхненням для нашого суспільства. А далі пан Залужний абсолютно слушно долучає надважливу думку. Вони, західні партнери, не зобов'язані нам нічого давати. І ми вдячні за те, що отримали. Але я просто констатую факт. Але я б тут додала, що вони таки зобов'язані. Тому що дехто з них, такі як Сполучені Штати Америки, такі як Великобританія, такі як Франція і такі як Китай, підписували з нами Будапештський меморандум в обмін на роззброєння України. І саме під їхнім керівництвом здійснювався повний демонтаж українських винищувачів і ракет X-200 і так далі. І ця програма демілітаризації України здійснювалася саме на початку третього тисячоліття. Тобто вони все-таки нам зобов'язані. І не треба тут їх виправдувати, а розуміти, що наша проблема у нас самих, що ми не будували національно потужної держави, ми не мали за пріоритет оборонну галузь, у нас за пріоритет завжди була толерантність із ворогом. Аж така, що ми цього ворога завели всередину країни. Ми, мабуть, унікальна нація на цілий світ, яка принципово завжди на виборах голосує за чужинців. Бо важко собі уявити, що, скажімо, у державі Ізраїль президентом цієї держави став би якийсь Енко. От, власне, в цьому і полягає наша найбільша проблема, яка і призвела до тих абсолютно слушних висновків пана Залужного. І врешті чіткий його висновок із цікавою метафорою. Що я маю на увазі? Нам потрібно шукати це рішення. Це рішення йдеться про винахід нової, модерної зброї, яка може вивести із пастки позиційної війни. Нам потрібно шукати це рішення, нам потрібно знайти цей порох. Ось вона, ця ідея. Потрібно знайти цей порох, швидко освоїти його і використовувати для швидкої перемоги. Бо московити, скажімо, швидко освоїли ланцети з ізраїльських ліцензій, чи не так? Тому що рано чи пізно ми виявимо, а далі йде найскладніше, що у нас просто не вистачає людей, що битися буде нікому, що надто складно нам, державі, яка цінує кожне людське життя, битися з цією державою, для якої людське життя не важить абсолютно нічого. Залужний зауважує слушно, що якщо б інша держава у війні втратила би понад 150 тисяч свого населення, вона б задумалася над потребою війни. Московити ніколи над тим не задумуються. Хоч як ми будемо вітати 300 тисяч умогилених ворогів, для них це не має жодного значення, тому що війна для Москви – це спосіб їхнього існування, а війна для нас – це підрив нашого життя як Божого дару. Тобто, судилося нам, цьому поколінню, в третьому тисячолітті, дати, очевидно, останню битву московитам. І найважливіше після цього дуже раціонального інтерв'ю усвідомити, що моральний дух – це те найосновніше, що може нас порятувати у час віднайдення
цієї нової технологічної зброї, яка не переможе у війні, якщо не буде сили переконань українських в тому, що ми вистоїмо завдяки моральному духові. Ось таке моє сприйняття слова генерала Залужного. А кожному з нас бажаю не допускати навіть на крихту зневіри у тому, що перемога наша буде. Завершу своє слово цитатою від Голде Меєр, прем'єра Ізраїлю. Вони хочуть нас вбити. Ми хочемо жити. У нас немає території для компромісу. У нас є тільки наше бажання перемагати задля життя наших дітей передусім. Слава Україні, слава нації і, звісно, що до перемоги, попри все і попри всім.